Доброго вечора, ми з України. Повертаємось у Mind Over Magic, де продовжуємо будувати нашу вишукану магічну школу. Принаймні, я сподіваюся, що вона буде вишуканою, і саме на будівництво сьогодні я все ж таки розраховую. Бо щось ніяк не дійдуть руки, хоча все одно і навчатися, ну тобто дослідження проводити, і данжі нам будуть потрібні все одно, та і учнів ще доведеться брати. Тож, йдемо на нашу базу, тобто у школу всі сплять, а всі це тільки на хемі. І на хемі у нас що? О, майже, і потім їй потрібно ще, ну так, у данж підемо копачів вбивати. Вилобкову проматір. А ще нам потрібно навчання. Що ми зараз вчимо? Як же ж незручно, де ми що вчимо побачити? Не бачу. Що ми хотіли? Шафу так ми провчили. Нам потрібно ще було б, так, і дерево ми провчили, і паличку. Медокрапля нам би теж була б потрібна. І далі ще дерева. Кращі. Ну ці кращі то кращі, але 180 деревини на одну клумбу цю, то занадто. А ці 120, ну хоча б 120. Нам ось сюди потрібно йти. Та й взагалі-то і сюди, бо кронажук виробляє нам морозне скло і скульптурний камінь. І якщо скульптурний камінь ми можемо хоча б трішечки покопати, він є тут на локаціях. А ось морозного скла я, ну, не знаю, де ще можна взяти, окрім цього створіння. На нього потрібно рудне дерево, мандрагора. 100 мандрагори, 100 бур'яна. О, не дешева тваринка, не дешева. Та і ще й не вивчена. А тільки у нас з'явиться морозне скло, у нас же є вже великі вікна. Десь тут вони були. Ось вони. Так, великі вікна у нас провчені. 9 скла вони коштують. І ми б змогли би вже учням ще покращити на 10. До 25 цього бонуси до стресу. Та і насправді такі ж самі вікна нам потрібні і на лікарню, більш потужну. І лікарню нам також потрібно зробити. Мабуть, з лікарні і почнемо. А щоб робити лікарню, нам треба ще посунути трішечки. Вона завузька. Бо сходи я хочу також зробити. Тут знов-таки потрібна висока кімната, анумо. Лазарет тільки приватний, а ось лікарняна палата приватна та висока. І ось ця приватна, але не висока. І сюди потрібно встановити 5 ліжечок, так? 5 ліжечок. 4 кадильниці, ну то що нічого, 2 полиці та 2 візочка. Тобто багато місця потрібно. І я хочу її так само зробити, як тут. Ну, не таку велику, але таку по суті. Нам би хоча б на 2 клітиночки посунути сюди. А якщо ми встановимо ось цей, а ми його не встановимо, ми його можемо встановити ось тут. Ось тут, якщо приберемо смолоскип. Ну він ось сюди нам посунуть, одну клітинку зробить. А чи вистачить нам однієї клітинки? Сходи. Отак, сходи займають 3 клітинки. Шкода, що я не можу їх повертати. А, ну зараз не впритул ліжка стоять, то, мабуть, однієї нам і вистачить. Давайте факела приберемо, ну, зменшимо. А, і швидше все це робить, а то щось ви якісь повільні. О, ось вже й померли. Померли, а не прибирають. До речі, нам потрібні ще і скрині. Більше скринь, а, і нам потрібно тут переносити. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Я висадив тут бур'ян, навіть ще не висадив, тільки побудували вони. І, мабуть, помилився, бо потрібно сонечко, щоб зростали в нас рослини, нам потрібно сонечко. Ці перенести ми не можемо. Тоді їх руйнуємо, на 5-му. І що ми там ще хотіли зробити? Гаразд, не пам'ятаю вже. Могилу засновника ми, мабуть, посунемо взагалі звідси. Бо тут щось мало місця, ми не зможемо, навіть коли у нас буде фундамент, я не зможу його ось тут побудувати. На схилі він не будується, тобто останній десь тут стане. І вони не можуть стрибати навіть на пів клітинки. Якщо ось тут встановити, наприклад, фундамент, потім стіну, і вивести підлогу в рівень з поверхнею, то тут буде невеличкий розрив, і вони його не можуть перестрибнути. І сходи ж не побудуєш. Хоча, тут же ж також, мабуть, можна фундамента зробити. Ну, то не зараз, то подивимось. Поки що нам потрібна купа бур'яну, бо ця дівчинка ж у нас ще не отримала бонус на швидкість, а вона може це зробити, якщо б у нас був бур'ян.
Тому я його і намагався вирощувати, але там він не зростає. Ну, ми можемо його скопіювати. Давайте ось тут. Третій вже не стає. Так, могилу потрібно... А, ось тут третій стає. Могилу приберемо, сюди встановимо... А мабуть, нащо нам сюди встановлювати і подовжувати на одну клітинку, коли ми можемо одразу тут колони встановити? Колони встановити... А, їх потрібно встановлювати на фундамент. Хоча, можливо і ні. Можливо, ми і ці колони зможемо тут побудувати. Ось тут. Чи вистачить нам? Ну, зараз подивимось. Ось так. І підлогу сюди. А, дерево заважає. Дерево зрубати негайно. Та, хоча навіть Тімоті. Давай ти це зробиш дуже негайно. І нам потрібно гремлін у школі. А, ну зараз Бейліс так. Бейлікс вже прокинувся одразу. І вбив. І спати ліг. Молодець. Дерево прибрали. Підлогу сюди. Так, вистачає. Вистачає підлоги. Але ж все одно, щоб сходинки сюди зробити, нам буде потрібно фундамент. Гаразд. Тоді не потрібно скасувати. Все ж таки, я кажу скасувати. Все ж таки будуємо сюди ось цю споруду, опору. А, і бур'ян також на п'ятому, бо він нам потрібен. А ми вивчили вже вогняну паличку. Вона вчиться разом ось, що ми не вивчили. Ми не вивчили вогняну паличку, а нам, до речі, зараз би було б непогано взяти вогняного замість Бейлікса, бо він же ж у нас нещасний і не встигає бафнути. Тож нам потрібно вчити, насправді, не те, що ми хотіли вчити. Я вже не пам'ятаю, що ми позначили вчити. То й неважливо. Нам потрібно вчити вогняну паличку. А це землі. І це землі третій рівень. А ось вона, ми її і вчимо. Ми її і вчимо. Все добре. Ось і знайшлося, що ми насправді вчимо. Так, а я не призначив, там, не переназначив, що вивчати. І добре, що я так зробив. Так, ось ранок. Зараз мають прокинутися наші маги. Могилу вночі не можна переносити, не тому, що заборонено, а тому, що він же ж це і буде робити. А коли він вириє свою могилу, він зникне. Ну, доки могилу потім знов хтось встановить і він з'явиться, але ж сам він перенести її не може. Що, маленька тушка, тут когось вбили, а... Хто тут був? Я навіть не встиг побачити. Так, пішли, поїли. І одразу, стривайно, одразу посунути тумана, розпочати ритуал. А тим часом побудували ось цю споруду, тож я можу подовжити підлогу. Так, а тут вже не можу. Ну, хоча б так. І стіну посунути до сюди. Та, вище, ось до сюди. Ось так. Вистачить. Бо ще ж дах буде. Ну ось і добре. О, нас чекає битва. Два кристали, три черепи. Це ось тут, а це ось тут же ж. Мандрагори у нас лише 20, то мандрагора нам потрібна, хоча б на четвертому. Медокрапля нам потрібна, і тут багато, теж хоча б на четвертому. А взагалі-то медокраплю і на п'ятому, бо це наша їжа. Це по-перше, а по-друге, ну йдемо, принаймні на два черепи. Підемо, чому б ні, на два черепи. Ігнасіо йде замість Вовчика, бо нам зараз потужність потрібна. А то взагалі-то ми можемо взяти і на хемі танком. Так, лише 80 здоров'я, але ж вона краща. У неї ще нема третього вміння. В неї щита нема, на жаль. Ну гаразд, беремо 5 тих та 5 цих та розпочинаємо бій. Візьмемо знов двох нових учнів покращених, якщо зможемо. Ось на хемі закінчила навчання, вона... Що там у нас мало робити? Бейлікс у нас чомусь на відпочинку, а що з Бейліксом? Мінус один, то нічого страшного, але зараз у нього буде травма, бо знов же ж в нього все прилітає. Ні, нам потрібно вогняного, землі в нас вже є. Вогняного беремо, а ще візьмемо, мабуть, природу, бо потрібно багато чого збирати, а це природа краще, здається, робить, по-перше. А по-друге, природа краще вирощує все, а ми все будемо і вирощувати також. Но хемія залишилася тільки у данж. І по магії у неї... А, у неї є земляна броня. І розбиття є. Нема земляної броні другого рівня, а буде. Тобто у неї зараз така сама броня, як у дідугана нашого. І 130 хп. А у дідугана 125 хп, 155 мани. Мани їй не вистачає. Але ж у неї модифікатор 20. І давайте спробуємо дівчинку взяти. Скасувати битву, так. І знов призначити, але замість дідугана беремо малу. І знов виставляти пляшечки. Ну чому ж вона не запам'ятовує? Гаразд. Так, ось дідуган нехай краще рубає. Так, ну де там наші хлопці? Кімната, що?
дослідження встигли, так, то далі ми куди хотіли йти? А далі нам сові потрібні, щоб далі йти. Бо нам ось сюди потрібно 14, 14, а потім ще 24. А, у нас ні, у нас вікно ще не вивчено. О, давайте вікно вивчимо, хоча, ну тут паличка є, блискавки. Хоча у нас Ігнасіо нібито непоганий. Ми можемо вивчити наступну страву, медовий смажений рис. На нього потрібна медокрапля. Потіх... Ми можемо вивчити пусті пляшечки. Всіх ворогів на 50, а це метальна. Атака на 150 та на 100 і потрясіння. 150 – це пересечний монстр, там на 1-2 черепи. Тож такою флягою ми можемо виконувати завдання учнями. Теж було б непогано це провчити. А, мізки ми ще не довчили. Мізки нам теж потрібні. Паличка на пітьму, ну зачекає паличка. Хоча це ж наші стьобані. О, скільки всього вчити. Ну гаразд, мізки, давайте довчимо вже мізки. А там ми що хотіли? Вікна зачекають, вікна. Довчимо мізки, а потім будемо вчити ось цю паличку. Бо наступними учнями вона нам буде потрібна. Хоча до наступних учнів у нас ще час є. Ну там подивимось. Там подивимось. Поїхали. А, що поїхали? Вони ще не прийшли. Вовчик прийшов, молодець. А дівчинка ще десь вештається. Ну так, ми її останньою позначили, тож не дивно. Токс. Це хто такий? Коса. Коса та регач. Перша у нас блискавка йде. Ну, давайте косу вже знищувати. 410. Товстенький. Ово-во-во-воу. 60 тобі на-на. Не вистачає швидкості, щоб бафнутись перше. То вона буде вихоплювати. Все одно буде вихоплювати. Їй потрібно, в неї вже 20 залишилось. Мабуть, я погорячкував, коли її взяв. Ну, гаразд. Апаємо броню, але ж це тільки 60. А це йому на один удар. Так, ми встигнемо бафнути. Бафнутись плащем, щоб наступного разу вже нанести. Ну і звичайно ж помста, бо потрібно повертати все, що нам надають наші хлопці. Блискавка знов є, далі у нас знов оп. І знов таки у нас 20. Нам потрібно буде на кожному кроці пити зілля. Ну і поповнювати броню, звичайно ж також. Але зараз 60 ми вже наносимо, так. Ну і цей же ж минулий ход не завдав. О, з критом, молодець. 15 повернули, блискавка йде ще 40. Залишається 160. Боляче. На хемі на кожному кроці потрібно пити зілля. Добре, що ми його взяли. Ну, вона швидше бафається все одно, ніж дідуган наш, але ж слабкенька вона, слабкенька. І бабця зараз тільки 20 дає. Пітьма сумнівна штукенція, ось вогняна куля, це завжди добре. Особливо, коли з критом. Так, повернули ригачу, завдаємо удар блискавкою і далі. А, знов таки, ну, зараз там ми вже його вб'ємо. Та і, мабуть, не будемо витрачати пляшечки, бо цей помре однозначно. Так, 20 вистачить йому. А далі вже буде щит витримувати, якщо взагалі до нього дійде. Бо ось крит, так, дійшло, 25, 10 і блискавкою його кінчаємо. Є, молодці, всі молодці, отримали 7 сувів, непогано, непогано. Заліза кристал мани. Так, на жаль, дівчинка отримала на горіхи, але ж це призначити на 5-му все прибрати негайно. Та і заліза... І заліза також. І гриби, якщо встигнемо, мабуть не встигнемо, вони ще не зросли. Так, тут прибирають, молодці. А це що? Тут ще смолоскип валяється. Що там у нас? Дослідження. О, як швидко Беліс чи цей? Ігнасіо вчить. Завершено. Так. Але цю надпис... Завершено теж побачити майже неможливо. Гаразд, ми хотіли йти у вікна і жезли блискавки, бо насправді нам потрібно ось сюди негайно. Але ще не можемо. Ще... А куди 21? Було ж нібито 14 не вистачало, ми 7 отримали, стало 21. Яким чином? На мізки ж ми не витрачали нічого. Що? Як? Ну як? Що за арифметика така? 14 мінус 7, 21. Так, тут стіни будують, молодці. А, на мандрагорі, до речі, потрібно дуже багато. Дуже багато мандрагорі. О, сумерянку ми також можемо зібрати. Цю встигнемо. А ось мандрагори нам потрібно дуже-дуже багато. Тож і її також збираємо. Ну і медокраплю також. Аграрний тиждень у нас. О, вже на хемі стресує. Я сподіваюся, а де вона? Що ти тут робиш? Ага, пацюка потягнула. Молодець, то вона зараз не буде вже стресувати. Ось і добре. Але ж їй потрібно лікуватися, а вона б мала б сходити на жука цього. Чи не на жука, а на личинку. Ну гаразд, чекаємо, поки вони зберуть мандрагору. Бо мандрагора нам насправді потрібна на медпункт.
пункта. Що ми там вивчили? Сад ми вивчили. Так, димочерет нам також потрібен, бо нам потрібні скрині. А скрині – це димочерет. Ось тут я вже не можу нічого побудувати. То давайте ось тут, ось так зробимо. А й могилу ж я хотів перенести ось сюди. Ось там вона буде непогано себе відчувати. А, тут танцює. Белікс. У нього дві травми. Але нібито у нулях. Оце він у нулях, тому що не перевантажується зараз. Нехай танцює. Бо користі з нього все одно небагато. Ну що, ми можемо тимчасово сходити до данжу без дівчинці у старому складі. О, а що у нього? Зникла могила. Так, переносять. Ось перенесли, і з'явився знов наш цей хлопчик. Так, зараз у них буде обід. Ну, спочатку танцюльки, звичайно ж. Дівчинка, ти б не танцювала би калікою? Стриває на дівчинка прибрати зілля. Ну, нехай ось Ігнасіо прибере мандрагору. Бо зараз... А, і ще й кристал. Кристал нібито... Ну, нехай Цезар прибере кристал. Бо кристал нібито не попадає у пітьму. А оце ми можемо втратити вже б зараз. Вже зараз. Саме зараз. А тут ще їх і два. Ну, вже не встигли. Вже все втрачено. Ні, щось ухопив. Ману ухопив. А все інше ми втратили. Чому ж вони кидають? Чому вони пляшки кидають під ноги? Ну що таке? Все, більше не потрібні? Якщо у вас залишилось щось зайве, чому ви викидаєте? Покладіть, де взяли. Гаразд, дослідження. Ці ми поки що не можемо, але коли час є... Давайте вивчати пляшечки. Не завадять. Втратили пляшечки. А це чому не позначено? Я ж нібито казав все це збирати. А чому краще було б гриби зібрати? Бо вони ж тільки вночі збираються. Ну гаразд. Нехай. Не встигнемо ми вже гриби зібрати. А, і коли ми вже прибрали могилу, то давайте ще встановимо... Що мені тут заважає? А, ось тут щось зростає. І тут зростає, і тут зростає. Димочерет. І там, гаразд, нехай зростає. Поки що чотирьох нам вистачить. Та і взагалі все на п'ятому. Все на п'ятому. Це нам дуже потрібно, бо і на ритуали ці покращення учнів, і на палички, і на скрині нам також потрібні, ну, димочерет потрібен на скрині. А що це? А, деревина, гаразд. Ну, потрібно хоча б парочку. Хоча б парочку ось тут становимо, нехай на четвертому. І це так само на п'ятому. Так, ось ранок вже побіг. Белікс побіг, молодець. Раніше за всіх прокинувся і працювати вже, а всі дрихнуть. Всі дрихнуть. Ну, насправді то і мають дрихнути, чому Белікс підірвався. Дівчинка майже долікувалася, але ми спочатку сходимо... Ну, зараз, спочатку вони нехай поїдять, щоб вже ж все було добре у них. Так, Беліс останній. Ну, він нам... А, ні, він також нам потрібен. Поїв, молодець. Пішли далі досліджувати. Ось сюди хребет якийсь. Та у тому ж складі, насправді, то, бо дівчинка на один череп більш ніж. Зілля скінчилося. Ну гаразд. Нам і цього вистачить. Недосяжний об'єкт. Що за недосяжний? А, так. То нічого страшного. А хоча знаєте що? Стривайте. Ні. Ми візьмемо чому Вовчика, коли в нас же є Ігнасіо. Він набагато кращий. А взагалі-то ми можемо взяти і Вовчика, бо бабця з 20 шкоди не завдасть. Почали. О, Вовчик одразу і прибіг. Навіть дівчинка не остання. І хто у нас слабка ланка? А, новенький. Так, йому ж довелось бігти здалеку. Тож ми маємо ригача та лихтарника. Це нічого. Вбиваємо спочатку ригача. Навіть дівчинка встигає бафнутись. Є. Далі ось вона і отримає на 30. Блискавка. Та, мабуть, навіть сповільнює чий удар, про всяк випадок, якщо допоможе. Все одно помсту накладаємо, так буде швидше. Ось далі повертаємо шкодження і продовжуємо блискавкою. Ну, тобто не продовжуємо, а скінчаємо. Блискавкою. Так, у дві блискавки. На хемії броня знов їй потрібна. Зараз ліхтарника повертаємо атаку. І блискавка тобі в пику на 39. Вогняна куля, якщо б з критом, було б... О, з критом. Ну, і блискавка остання. Так, в дві блискавки йти набагато швидше, виявляється. Отримали не так багато внутрішні органи. Три. Три внутрішніх органи. Три пацюки нам подарували. Ось, дякую. А далі вже
дві черепушки. Проте нас це не зупинить, бо ми ж вже йшли на дві черепушки з дівчинкою, то починаємо. Одразу цих 4, цих, ну, можемо і 6 взяти. Розпочати бій. Ну, але не всі пішли заряджатися. А що, це вже і кінець? Так швидко. Друга кімната і все. Так, пляшечки попідбирали одразу. Молодці. А, це вниз. О, тут вже їх троє. Але ж вони все ж таки не складні. Знов блискавка. Добре, що це є свячений перший. Тут нам броня потрібна все одно. Він, мабуть, встигне нас вдарити. А хоча зараз не його хід. Один, другий. Вони по 30 б'ють. Давайте одразу сповільнюючи йому удар, щоб він не рипнувся зараз. Помста чи вогняна куля. А зараз буде все одно його хід. Тож він у будь-якому разі нам завдасть шкоди. Тому краще бафаємось. Так, і зараз його хід по 20. Та дівчинка... А, дівчинка ж не встигла бафнутись. Отримала ще 20. Гаразд, вбиваємо цю тварюку, бо вона ось найбридкіша, бо б'є масом. І тільки зараз дівчинка бафається. Ну, гаразд, це їй допомогло, звичайно ж. Обидва зараз ходять. Ну, а далі вже все буде добре. І все буде добре. Давай вогняну кулю сюди, якщо б з критом. Ой, дякую. І вже блискавку на цього витрачаємо. Так, і дівчинка знов без броні повертає собі броню. Далі ходять і вбиваються ліхтарники. Один, інший, звичайно, що отримає. Хоча і не критично. І ось блискавка з оверкилом в один поінт наносить останній вдар. І ми отримуємо 7 сувіїв. Ну, тобто за 2 черепки 7 сувіїв нам дають. Хоча за цього залочинка... А, ось воно як. Ми відкрили, вони всі 3 по 2 черепки далі йдуть. Це був тамбур. Ну гаразд, зараз їм потрібно всім лікуватися. Всім 4. Ну так, вони ж всі под... Хто там? Угу. На одну черепушку. Ну гаразд, його потрібно ж знищити. Пішли одразу на цього. Знов у нас самі данжі, самі битви. Нас догнали. 170 у нього. Ну то ми зараз швиденько з ним покінчимо. Одразу броню дівчинці. І все буде добре. Сповільнюючий удар. Він потужніший. Більш для цього. Помста нам не знадобиться. Вогняна куля з критом на одразу. І ось дівчинка отримала. Але нічого страшного. Все скінчилося. І за нього нам дали 2 сувії. Так, цвіт святолілі. Свят-свят-свят, ектоплазма. Цей вигідніший, ніж данж. Ну, а зараз всі відпочивають. А що ж я ось досюди? Так, це ж тільки перший поверх. Це ж тільки перший поверх. А скільки нам взагалі він потрібен? Ну, хоча б 6 у висоту. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось тут підлога. Давайте одразу підлогу. Ось тут. А чому не можемо? А, ну, бо воно ще не побудовано, чи чому ми не можемо? І далі, ну, десь 4 вистачить. 1, 2, 3, 4, ці зайві. Ось така буде у нас споруда. Але задля цього нам потрібно руйнувати дах. Ну, зараз це все одно не кімната, тому і різниці нема. А, і ось це ж нам також потрібно зруйнувати та підлогу тут зробити. І це давайте на 5-му все. Та і все це також на 5-му. Хто там ще? Зараз гаситель смолоскипів. Уже на 2 черепки. Ну, гаразд, пішли. А що робити? Пішли. Візьмемо пляшечки. Якщо що, вони нас врятують, я сподіваюся. Їм всім потрібно лікуватися, а... А за пляшечками ж нам йти, бозна куди. Він все в нам зруйнує, поки вони будуть ходити. Нам потрібні ящики. Так, ну ящики є, але ж цим стьобаним є що робити. І гремлін ще у школі. Та, ну то Белікс займеться. Мав би зайнятися. Але ж він чекає, поки прийдуть наші всі ці хлопці. А гремлін тим часом... Тімоті. Де там гремлін цей? Гремлін полювати. Ти не чіпай мої смолоскипи. Не чіпай. Падлюка. Ну що ж ти за падлюка? О, нас догнали нарешті. Двоє їх тут, так. Ну, починаємо ж, звичайно, з цього, бо він перший, цього ми не можемо бити. Ну, хоча блискавкою можемо. Одразу дівчинці броню і будемо молитися, що вона витримає 2 удари. Сповільнюючий початку, мабуть, це може нас врятувати, хоча б трішечки. Тут вона на 30 отримує, помста знадобиться, що не роби. А тут вона отримує на... О, на 50. Блискавка негайно.
42. Так, дівчинка, ти п'єш зілля? Негайно. 54. Ну, витримає, якщо з бронею. З бронею витримає. А наступним колом ми його вже знищимо. Тут навіть зараз знищимо. Цей стріляє, повертає. А ось наступним рухом ми знищуємо його ще й з критом. Можна було б без крита, вистачило би. Ну, а далі вже з нами нічого не трапиться. Ага, на хемі бафнутись більше не може. Ну, то і нічого. Давай впикуємо стіну на 20. А Белікса нема мани. А куди ж ви ману поділи всі? Вони ж мали заправитись маною. Гаразд, у нас є мана. Нібито усього два супротивника, ну не мало б нічого статися. Гаразд, блискавка тоді. Ну так, він сповільнюючих ударів 2 зробив. Оп, є, повернули. Ось у дівчинки вже броні нема, але, мабуть, і не знадобиться, бо ось вогняний, а далі блискавка і все добре. І що нам дають? Ну, о, за цього 3. Хоча 2 черепки мало бути 7 соловіїв. І як воно рахується? Невідомо. Гаразд, відпочивайте. Ну, от зараз дівчинка себе краще відчуває, ніж до того, як пішла у поход, бо ми ж випили зілля. Нам ту... А тут зруйнували кімнату. А воно повернеться, якщо ось так я зроблю. Вона ж не потрібна, щоб була перекошена. Ну, гаразд, гірше не буде, якщо вона буде... До речі, вона не буде перекошеною, бо з тим оновленням, що минулого разу нам зробили, я не одразу побачив. А ось нам додали ось ці, здається, їх не було. Ну, тобто я тут можу подивитись, що саме обозначає ці властивості кімнат. Це добре. А ось що погано, те, що перекошена зараз не просто одна стіна більша за іншу довша, а на 3 блоки щонайменше. А раніше такого не було. Навіть на один блок рахувалася перекошеною кімната. Ну, це нічого страшного. От якщо б я вже давно грав і вже на все побудовано, а тільки потім вони змінили би ось це було б погано. Так, сюди додаємо підлогу, як була. Та і сюди додаємо підлогу. Ось до сюди. А чому ні? А чому ні? Як це так ні? Ну, такий проміжок повинен бути. Гаразд. Давайте тоді до кінця. І ось так воно може. А з цього боку не може? Ну, та чому? Як? Незрозуміло. І ще нам потрібні сходи сюди не стануть, поки ми не посунемо ліжечка. Гаразд. Тоді спочатку все ж таки скасувати це. Чому? Не має бути різниці, до якої стіни кріпити. Чому воно з цього боку може, а з цього не може? Нам ще дах потрібен. Дах потрібен. Невеличкий. Але, ось таким чином ми його зробимо. Невеличкий дах. А косий, не косий? Не косий. Чи косий? Ні, не косий краще. Підтвердити. Так. Ну і, звичайно ж, це негайно, бо нам потрібно, щоб тут все було вже побудовано. Повернулася кімната. Це добре. Хоча ця кімната нам нічого не дає. З тим же успіхом ця станція може стояти і на землі. Хоча її можна у майстерню було б перенести. Але ж майстерня у нас тут нема куди її перенести. Ось коли тут буде майстерня. Але спочатку потрібно побудувати вже госпіталя. Бо не дай Боже зараз ще й дощ піде. Так, одне ліжечко у нас зайняте, а ось інше ми вже можемо посунути сюди. А хоча стривай. Тут ось нехай за всіх боків будуть прохід до цього ліжечка. Так, пішло будівництво, молодці. А далі вже не можуть. Ну, зараз посунемо ліжечка і зможуть. Туман, що у нас там, де туман? Ну, ще далеко. А ось і кора. Один, і з цього ж боку має бути ще один. Не бачу. Мабуть, один. Нехай підійде поближче. О, пішов. Стривайно. А далі ти вже не йдеш. На 5-му пріоритеті негайно тебе знищуємо. Белікс, а ту? Ось і... Ну, ще ні. Втік. Далеко втік, але вже ось піднімають. Очне яблука, мозок. А, до речі, ми ж мозок вивчили, то давайте мозок і позначимо. Бо м'яса у нас вже 155, куди його стільки, я не розумію. Ось замість м'яса робимо мозок. Та нескінченність. Все одно більше, ніж є кора, ми не зможемо нічого зробити. І збираємо димопалку негайно. І чому воно не зростає досі? Чому вони не висадили? Тут же нібито 5-й пріоритет. Чому? Чи насіння нема? Насіння димочерета ось повно. Давайте одразу ще бур'яну. А куди не можуть пройти? Стривайно. А чому вони не можуть прибрати насіння? Як це так? Та ні, прибрали. Але чому не висаджують? Так, а нумо. Збирання стоїть підвищено. Знищення рослинництво. Рослинництво ні у кого нема. Знов таки Цезар. Ну і нехай і дівчинка також це робить. Що ж. Хоча в неї магії менше цієї природи. А саме це бафає. Бо ось зараз 0% освітлення. Бо сонечка 0. І
природа, поверед теж 0, бо вовчика її не багато. А, ну якщо і там 0, хоча ні, ось, 76 природи все ж таки накладено на 9 годин. Ну а зараз сонечко вийде і воно ще й від сонечка баф отримає. Дивно, вже ранок, а ще все 0. А ось 1, 2, 3, пішло зростати сонечко. І буде зростати до 50%, бо воно під дахом знаходиться, тобто у тіні. А ось ці не мають такого штрафу отримувати. Ось тут вже 48, а тут ще 24. Ось і добре. Ми можемо зрубати дерево. До речі, дерево нам потрібно зрубати, бо у нас не залишилось його зовсім. А куди ж ми стільки деревини? Невже ось на стіни витратили стільки деревини? А з цього боку, ну так, тут і деревини майже нема. Ну ось це можемо теж зрубати на п'ятому. А все одно я це позначив. Ну, гаразд. Нохемі закінчила навчання. І залишилося їй тільки у данжа сходити. А що у тебе по ХП? А, та ти вже можеш. То пішли до нашого цього вогняного слимака. Звичайно ж, збережемося. А потім Нохемі, бо 320 чи скільки там у нього хеп. А Нохемі залишається. Звичайно ж, з пляшечками. Звичайно ж, з пляшечками. Розпочинаємо бій. Дослідження, до речі, не обрано. Ну, гаразд, то ми встигнемо. Так, 320 у нього. Нічого собі. Ну, гаразд. Бафаємось, подивимось, наскільки він б'є. На 40. Непогано. А, ну, гаразд, спочатку броня нам потрібна. Поки що не б'ємо. Бо, а куди ти вже пернув? А ти ж падлюка яка. Ну гаразд, тоді ще ще броня зайвої не буде. Бо зараз ми зможемо декілька. Уах, а зараз на 40. Непогано він б'є. Але і ми б'ємо по 50. Так, 50. Нам потрібно вже зілля перезарядки і розбиття. На тобі стіну тримай. Броня ще тримає, але ось зараз вже потрібно бафатись. А чому він одразу пернув, коли я... І знов пернув. Так, ще зілля п'ємо. І ще броню до даємо. Оп, отримали. Ух, боляче. Розбиття тобі в пику. Вже на 60 б'є. Падлюка яка, га? Ах, ось і 50 ми отримали собі ошкоджень. Ну, у неї, до речі, 130 зараз вже. Тож, зілля, полікуємося. І земляна броня, так. Але ж зараз нема сенсу, нема сенсу було броню. Ну, зараз вже є сенс броню. Знов таки зілля спочатку. І знов таки броню, але ж зараз він буде, мабуть, по 80 бити, по 60. Розбиття йому 3 доведеться. Так, ось 0 броні, розбиття. І якщо він зараз не сховається, падлюка, то я його доб'ю. Так? Ні, не добив, 10. Він сховався. От лишенько. Ще манна, дорого як. Треба було ту пляшку виробити. А, але ж ми тільки скінчили дослідження. Земляна броня, вона витримає перший удар. Так, ну майже. І розбиття ми його таки добиваємо. Але ж багато витрачено пляшечок на це. Багато. Проте, кристал мани 8 сувіїв. 8 сувіїв, то можна ходити на нього фармити. Продовжуємо. Йди лікуйся, дівчинка. Це потрібно прибрати. Та і сувої теж. І ось пляшечки, і ось сувої. І ось сувої. Пляшечок тут нема. А потім підемо і сюди ще сходимо. Ну, по черзі будемо відкривати. Так, що у нас тут? Тут у нас потрібно було... О-о-о. Поки дівчинка пішла. Ми можемо вилікувати повністю. Для цього потрібно зілля омолодження, фляга відродження, мах з водою та будь-який помічник. Але ж це дешевше просто пляшку випити. Ну гаразд, поки вона пішла, ми сунемо ліжечку як стривайно. А, неважливо як, все одно ще одна сюди не стане. То давайте ось так. Бабця, де ти там? Це ж твоя робота. Так, бабця прийшла, молодець. Ось, і зараз. Сходи ось сюди. А що йому заважає? Стіна заважає чи що? Чи факел заважає? Факел перенести сюди. Ну і цей давайте також сюди. Ну, а ще один. Один не той. І ще один сегмент сходів. Ось так. І що нам потрібно? Нам купа всього потрібна, щоб це було лікарня лазаретом. Нам потрібно... А, тільки дві кадильниці. Тільки дві кадильниці. Це меблі? Меблі, дві кадильниці. І знов таки димопалка і димна перилина. Ось, сюди димна перилина потрібна. Ну, нехай ось тут буде кадильниця, та ось там буде кадильниця. Чи ось тут буде кадильниця. А, вже не вистачає, деревини не вистачає. Жесть. Бо вони ж нічого ще не зрубали. Ну, майже нічого не зрубали.
Так, Іріс, чи о, що у нас? Теплова хвиля почалася. Теплі температури призводять до того, що поцілунок Фенікса розмножиться частіше, а крижаквітка не буде розмножуватись. Маги вогню починають битву з посиленими, а маги води слабшають. Води у нас нема, то зараз саме час йти у данж з вогняним нашим Беліксом. А Іріс йде рубати дерева, бо в нас деревини нема. Отак, ми ось куди витратили деревину. Ну, це теж потрібно. Ну, і щоб могли будувати далі, то і сюди нам потрібно встановити підлогу. А куди ви не можете прийти? Сюди ви не можете прийти? Яким чином ви сюди не можете прийти? Ви ж знизу можете це побудувати. Що таке? Ой, щось незрозуміле. Що там дівчинка по ХП? О, ну так вона лікується, але ж повільно. І багато ошкоджень отримала. Але я б таки, щоб ввечері все одно сходив до данжу. Кімнату повернули і одразу давайте вікна, бо гриби. Бо гриби зростуть. Ну і тут давайте ще теж вікно додамо. Про всяк випадок, все одно сюди великі вікна потрібно буде з часом встановити. Так, добудували сюди, молодці. А тепер ось це ми знищимо. Ось це. Щоб це була одна кімната ж. Оп, і це одна кімната. Туман наступає. Дівчинка. Гаразд, зранку підемо до данжу. Хочеться поки вогонь бафнутий. Ага, він не встиг чи встиг? Ну то вже не важливо. Рубаємо всі дерева. Всі на п'ятому. Бо деревини взагалі нема. Так. Віконця зараз будуть. І це у нас шкільна кімната. А чому не лікарня? Ще одну кадильницю. А я ж нібито казав зробити там кадильницю. Ну гаразд. Давайте тут кадильницю ще. Ось там. І нам ще потрібно принаймні одне ліжко. А насправді то два ліжка щонайменше. А було б чудово сюди і три ліжка встановити. Одне, два і три. Ну гаразд, поки що два. І дослідження. Ну, вікна, як хотіли. А, і нам вже вистачає... Ні, не вікна. Тоді не вікна, а фундамента. Фундамент і ось така драбина. До речі, Що? Ну як це? Два данжі пройшов і 43 вже свої. Ну, як вони рахуються? Що відбувається? То нема, то вдвічі більше. Ну то добре, бо нам ще вчити і ось це потрібно вибрати. Бо жук потрібен негайно. Потрібен жук, щоб далі розвивати собі кімнати, нам потрібен жук. Нам потрібно скло, а скло це жук. Так, і зараз це у нас вже має стати лікарняною палатою. Так, лазарет, це вже лазарет. Непогано. А тим часом у нас люди краще виступають у бою. То Белікс взагалі буде двічі бафнутий. Тож негайно йдемо... Ну ось цей поверх досліджуємо. 6 тих і 5, 4 тих. Беремо Ігнасіо та Вовчика нашого. І Белікс поки що. А, він же ж не людина. То він не буде двічі покращений, але одного разу все ж таки покращений. Поїхали. Ну, до речі, поки ми їх чекаємо стривайно, потрібно... Ось тут. Давайте все ж таки по 10 їх робити. Обидва. А ще ми могли ж вивчити блискавка у пляшці. Це що? Це 100 з потрясінням. Міазми. Це атакує всіх ворогів на 50. І ось ця нам потрібна. Ну нехай там буде їх 3. До 3. І повертаємось. Там уже хлопці майже прибігли. Є початок. Це не добре. Це не добре. Хоча у нас лазарет вже є. Гаразд, тоді чомусь він перший надає помсту. Хоча такого ще жодного разу, здається, не було. Ну і поїхали блискавкою нищити масовиків, бо вони найнебезпечніші. Земляна броня, звичайно, хоча б дівчинка не отримує ошкоджень. І ось далі повертаємо. 25 в неї було. І ще на 5 навіть ошкодження. Сповільнюючи удар спробуємо. Чому б ні? Ах, ось по 10. Ну хоча б по 10. Вогняна куля тобі в пику. Було б непогано з критом. Є. І цей зараз себе вб'є. Вже непогано. Знов вогняна куля. А, тому що він же ж у нас апнутий зараз. То добиваємо цього. І знов таки з критом. Можна було б і без крита цього разу. Блискавка пішла. Ну давайте швидше ліхтарника заб'ємо. Знов таки броня. Але не вистачає на цих двох витримати броню. Бо ось цей б'є на 35. І ця на 30. І по 5 ми ошкоджень отримуємо. Сповільнюючи удар. Чи раз нехай блискавка. Цього вистачить. Бо 39 на 38 знов. І далі вогняна куля. Ось зараз було б так. Крит. А він кожний раз. Тфу-тфу-тфу. Критує. І знов він. І знов він. Ну вже без крита. Гаразд. Посилення вогню. Непогано працює. Ще блискавка на 42. До речі,
а у того блискавка на 39. Хоча в нього є додаткові вміння. Броню оновлюємо дівчинці, бо зараз цей буде стріляти. Так, він стріляє, отримує. Ми витримали, а він ні. Блискавка 39 є. І вогняна куля знов таки було б непогано з критом, але, на жаль, ні. І знов його хіт, а в нього вже нема чим стріляти. А у інших, у Цезара ще 45, у Ігнасіо 30. Ну гаразд, пропускаємо хіт. Хоча на хемі вихватить 10, якщо ми зараз пропустимо хіт. Ну ось блискавка 42, а можливо і не отримає. Так, бо на хемі насправді скінчає бій ось таким чином. І ми за це отримали 7 сувоїв і жезл пітьми перший. На жаль, деревини 100. Оце дякую. І димопалка нам теж потрібна. Ну гаразд, нехай відпочинуть. Скільки там на хемі отримала? Небагато ошкоджень. Зараз ще сходимо. Бо це тільки ранок. А взагалі-то на хемі ж потрібно і апнутись ось тут. І вона може це зробити. У нас навіть бур'яну вистачає. І палок вистачає. Всього нам вистачає. Але ж їй потрібно підлікуватися трішечки. Покажи своє ХП. Ну так, зараз же ж ну, суттєво швидше воно все відбувається. Так, шпиталь. Це добре. А щоб це стало супершпиталем, нам потрібно ще два візочки встановити, ще дві кадильниці, а головне це велике вікно. Проте, було б краще вивчити саме велике вікно. Ось воно. А, ну ми після жука його зможемо і вивчити. Тому що на нього потрібно 10 морозного скла і рудне дерево на нього потрібно. А на звичайне велике вікно, яке ми так і не вивчили, до речі. А що ж ми вивчаємо? Я забув вже. А, ми ж вивчаємо. Так, а на велике звичайне вікно нам потрібно 9 морозного скла. На один менше, хоча воно втричі менше, ніж то велике. Ну, проте звичайна деревина і пусто шляпка. Так, по ресурсах вигідніше одне велике, ніж три маленьких. Ну, одне величезне, ніж три великих. Але до нього і вчити, і, ну, і взагалі. І рудне дерево у нас нема. О-о-о, кроа. Кроа знищити на п'ятому. А з цього боку гнізд нема. Так, ось необхідне світло 100%, швидкість зростання 300%, природа поверед 47%. Він 6 годин зростає на отаких бафах. Ну, вночі, звичайно ж, 100% знімиться від сонечка. А тут освітлення лише 50%, а інших бафів взагалі нема. А інших бафів чомусь взагалі нема. Нам потрібно мага природи. Так, кроа вбили, ну, майже ось вбили. Ну, то й підніміть, тут же ж п'ятий. І щось довго ми не вбивали пацюків, а це ж наша ектоплазма. Ну, і їжа, і взагалі багато чого. Так, Іріс, ти би ж краще Іріс. Ось це дерево спочатку зрубав, бо нам же ще його прибрати потрібно встигнути, поки темрява не пішла. Ризик у Ігнасіо. Чому? Чому у Ігнасіо ризик? Голод. Ну то зараз він має поїсти. А у кого ще ризик? І у Ігнасіо ж так. То зараз буде вже обід. Ну ось, танцульки та обід. До речі, Белікс, що з тобою? Мінус 3 ще. Ще одна травма залишилась на 4 дні. Белікс голодує, але у нього якась алярма. Белікс. А чому ж вони всі голодують? Ну, тому що ми у данжі були, коли у них була перерва на обід, так? А, до речі, учням повертаємо сюди їжу, а сюди відпочинок. І викладачам ще один відпочинок. Так, цей пішов їсти, Белікс, молодець. А, ну так, у нього алярма була аж на щурів. А чому Ігнасіо? А, Ігнасіо ще не поїв, так. Ми, на жаль, вже втратили баф вогняний, проте ми ж, звичайно, і без нього можемо. Так, туман посунувся. Ну, нехай ці дерева зберуть. Чому б ні на четвертому? А хоча все одно, ні. Стривай, не потрібно, бо ми зараз все одно посунемо тумана. Зранку ось, перше, що зробимо. Проте, люди все ще краще виступають в бою, тому можемо Іріса взяти з собою в данж. Прокинулись, пішли, а вже половина і так прокинулась. Попоїли, майже так, одразу покращуємо туман. А, ну гаразд, починаємо ритуала. А тим часом дівчинка йде ось сюди ритуала виконувати. Так, на хемі пішла. Зараз ми посунемо туман і підемо в складі вчителів до данжу. Звичайно ж, по-перше, призначивши збирати, ну ось і мандрагору, і ці дерева всі зрубати, і медокраплі також всі зібрати. З цього боку, а з цього ось ці дерева зрубати на п'ятому. Ну, а цю мандрагору не чіпаємо, бо не встигнемо все одно. Так, і пішли до данжу. А, у нас ще один поверх. Ну, гаразд, ми цей поверх пропустимо. Коли вже почали цей, то до нього йдемо з Ірісом.
А чому на хемі? Або на хемі зайнята у ритуалі. Так, 5 на 5 беремо та пішли. А що ти... Ма, потягнула димопалки. Собі на ритуал. Так, знов масовик у нас є. На щастя, він стоїть у першому ряду, то одразу отримує. А, ну, і одразу отримує цей, не встигнувши накласти на себе броню. А люди ж нібито покращені, сповільнюючи удар на цю тварюку, щоб вона, мабуть, не встигла нас вдарити. Ну, давайте спочатку вогняну кулю. Якщо з критом, а воно з критом, то у неї залишається 14, але ж вона себе не вб'є. А, не встигли трішечки. Не встигли. Гаразд, добиваємо цю потвору, щоб вона нам більше не заважала. Цей ми витримуємо, і навіть 5 залишається. То покращимо собі броню. І далі блискавка, звичайно, є 39. Вогняна куля. Чи накласти йому помсту? Це більш ніж половина від його вистріла. Так, давайте краще помсту. Знов блискавка вже на 42. Дивно, що цей же слабкіший, а в нього більш потужна блискавка. Як це працює? Що у нього 30 ще залишається броні? Та ну краще поновити її все ж таки. Я не пам'ятаю, наскільки він б'є. То ще одна блискавка є. І ось зараз вогняна куля було б з критом, але ж ні. На жаль. Блискавку тобі, стригої. Я тільки зараз побачив, як його звуть. Ось і ще 15 повернув. І зараз він може розбиття накласти. 12 лише. Але цього... А, ні, не вистачить. Не вистачить. Проте, ще вогняна куля. І ось зараз з критом. А, ні, зараз не з критом. Вбили і цього покидька. О, 40 мандрагори ми отримали. Це непогано. Жезл блискавки перший. Ну, нам вучні на розхідники потрібні. Тож, і 7 своїв. Йдемо одразу далі. Розпочати бій, але йдіть там заправляйтеся. Вони по 20 отримали, тож не смертельно. Так, повернулися, взяли пляшечки і пішли. О, яка потвора. Це хто? Брилопаща. Дав же Бог прізвище. Блискавку тобі в пащу. Та одразу броню. Ось цього разу ми встигаємо броню накласти. Сповільнюючий. Чи, ну гаразд, нехай сповільнюючий. Він два ходи буде вісити. А ось помста нема сенсу, бо він один. Краще його кританути було б. Він але не кританувся. Так, броня витримала. Але ж майже повністю знищена. А, повністю знищена. Він ще й отримав. То потужна тварюка. Блискавку тобі одразу. І броню оновити негайно. Та, мабуть, зараз люди вже, блискавка звичайно, не підсилені. Мабуть, кінчилися наші страждання. Чи накласти помсту? Та ну сенсу нема. Скільки б він не вдарив, повертається лише 15. Хоча нібито пишуть, що там відсоток якийсь, ніякий не відсоток. А ось зараз витримала броня. Тож продовжуємо блискавку. Коли декілька мобів, покращимо броню, тоді так, помста обов'язкова, я б так сказав. Тому що дуже багато повертається. О, кританули, молодці. А коли один, то й сенсу нема, нам не вистачить мани на нього. А пити пляшки не хочеться. Блискавка ще одна пішла. Знов таки броня, бо тільки 15 залишається. Він на 55 б'є. Такий потужний хлопець. На тобі ще блискавку. На тобі вогняну кулю. Теж з критом. Ото добре. Добре. 20 залишається. Блискавка пішла на 40. Ще одна блискавка. А, ні. Ну, гаразд. Це одно йому краще броню. Бо якщо він ще раз вдарить, то буде боляче. І ось у цього вже скінчилася мана. Хоча він і скінчив існування цієї потвори. І ми отримали 20 сувів. Це остання кімната, мабуть. Криштал мани, фенікса, деревина, жезл води. Продовжуємо. А ні, не остання. Але це нічого не означає, так? Це така сама, як у грибній була печері, так? А що ось ці? Вони ж не можуть бути просто так. Якось вже ж вони щось роблять? Ні? Нібито ні. Гаразд, тоді прибираємо пляшки одразу, щоб їм не бігати, якщо що. Та не тушку. Ось. Інше то гаразд. Якось, як буде час, приберемо. Бо тут ще одна черепушка залишилася. Якщо комусь потрібно буде за одною черепушкою сходити, нехай ця, ну, цей поверх залишається. Поки що. А, нас ще чекає ось така битва. На 2 черепки та на 3 черепки. На 2 я б сходив. Скільки у вас, ну, витримають? Витримають. Давайте на 2, бо 7 годин залишилось. Давайте ще на 2 черепки сходимо сюди. Так, пляшечки і пішли. А, їм зараз за пляшечками йти донизу. Бо не встигли прибрати стьобані. А що стьобані? Їх четверо. І ще на одного є рештки. Ну гаразд, вистачить і цих поки що. Так, прийшли і знов цей коса. Знов цей коса. Коса потужна тварюка. І ось одразу він б'є на 60.
На 60. Так, дідугану потрібно зілля. І броня ж, звичайно. Це йому на один постріл цієї броні, тож сповільнюючий удар на нього. А не вистачить нам мани сповільнюючі удари накладати. Помста, так, негайно, бо їх двоє. І ось перший вже отримає. Далі знов таки блискавка на 42. Ще броня. Та й цей на 50 б'є. Нічого собі. То ми не зможемо стояти, мабуть. Блискавка ще одна пішла. І зараз вогняна куля. Ну, чому ж не крит? Так, ця падлюка. Так, на 50 б'є. І ця на 60. І тобто 40 ми отримаємо. О, як боляче. Блискавку тобі в пику. І знов він. Ну як це так? Один. У Іріса залишився один. А чому знов він ходив? Люди ж нібито підсилені. Зілля негайно. Ну це ж тільки 50. А, 51. Броня. Нічого собі. Як боляче. Вбити падлюку. Вбити негайно. Ну ми не встигнемо. Ну, критани, будь ласочка. Ні. Ні. Ну цей то нічого. Хоча теж боляче. Ще одна блискавка. Але ж зараз він б'є. Так, і знов один. А, знов один. Зілля негайно ще пити. Знов пити. І броню накладати. Ну так, ми зараз цього вб'ємо вже. І вже буде набагато легше. Бо це тільки 55 наносить. І ми йому ще і в пику критом. Оп, броня 15 є. І ми його добиваємо. Але ж наш Іріс, мабуть, зараз дуже себе погано відчуває. 20 перлин. От і знов внутрішні органи. Ну хоча б сувій надали. Що, Іріс, що з тобою? Покажіть. Та нібито травми болить, болить, а травми нема. Ну в нього пів хп, ну не пів хп, ну третина хп ще залишилась. Так, на 3 черепки точно не підемо. Забирайте пляшечки одразу на 5-му. На 5-му, я кажу. Та і ману. Ну і ці пляшечки також. До речі, чому вони ще проскидали? Ідіть лікуйтеся. А що наша дівчинка? А дівчинка вже апнулася. Так, у неї швидкість 30 стала. То вона буде у першу чергу ходити у будь-якому разі, мабуть. Хоча вона ще не провчилася. Ну майже, ось майже-майже. 3 з 4 магії її рідної провчено. І ще на вогню магію одна з двох наполовину провчено. Що битва чекає? Зловмісне вторгнення. Пух, як же ж ви невчасно. Але ж вони і полікуватися не зможуть. Всі саме пішли і з'явилася потвора. Гаразд, в бій. Тут ми без склянок обійдемось. Пішли. Так, тут двоє слабких супротивників. Ах, знов таки Белікс отримав. Далі земляна броня. Блискавка, навіть сповільнюючі удари на неї витрачати не будемо. Вогняна куля, хоча помсту давайте. Бо їх двоє. Це 30 за один ход. Ось 15 вже відбили. Тобто більше ушкоджень наносимо, ніж він вогняним цим своїм завдає удар. 42 витрачати на ліхтарника не хочу, тому б'ємо ригача. А ось ліхтарник невгомовний. Не здається. Далі знов таки броня, бо скінчилася. Є. І знов таки блискавка на дальнього, бо цей себе вб'є сам. А, не вб'є, бо вогняна куля 15? А як це 15? Чому тільки 15? Ну, гаразд. Вбили то все одно, але ж 15. Нібито він більше міг стріляти, щось не то. Так, вбиваємо і цього. І отримуємо за це винагороду. 3 сувії, непогано. Пішли танцювати на радощах. Один тільки ось хлопчик працює наш магічний чи цей. Привіт. Так, мандрагору зараз приберуть і з насінням разом. Зараз посунеться туман. Ось вже пішов. Але ми ще встигнемо гриби прибрати, стривайно. Анумо, всі хлопці збираємо гриби. Всі збирають гриби. Встигнете лікуватися? Так, прийшли. Молодці, збираємо гриби. Негайно, поки темрява, і зробимо все це. І останній, так, далі залишилось тільки стьобанем нам це все прибрати. Ну, встигнуть, бо туман вже посунувся. Гаразд, давайте додамо ще одного стьобаного сюди, бо зараз нам потрібно переносити ящики ось сюди. Переносимо ящики ось сюди. Але не одночасно, хоча можна в більшому кількості, так, це одразу на 5-му, щоб прибрали. Бо з'являться гремліни, наші нам Белікса зараз чіпати. А вони всі у ці ж скриньки порозкидали. Ну, не все, частково і сюди прибрали. А, вони ж ось це на 5-му прибрати також. Ну, вони встигнуть, але все одно. Так. І далі скриню переносимо одну та
Ще одну. Та, мабуть, вже можемо і більше. І ось там ще одна стоїть. Все сюди. Опа, розкидали, опа, розкидали. Це негайно все прибрати. Так, всі тягають, молодці. Дослідження не обрано, до речі. Можемо вікна, а чи можемо жука? А можемо і жука, бо у нас 63. 63 сувії, непогано. Так, мабуть, жука спочатку, бо вікна нам без жука все одно не допоможуть. А тут звідки стільки непотрібу? А що це таке взагалі? Споровий ковпачок. А звідки вони тут? Все це теж прибрати. Ну, якщо гремлін не з'явиться, то нічого страшного, Белікс миттєво його прибере. Але він все одно встигне щось зруйнувати. Він знищує нам ресурси. Прибирайте. Ось вже. Ось вже. Святолілію покидьок знищив. Ось тьобані гуртом бігають. А, цей почав вже вивчати. А, до речі, а тут звідки воно все тут береться? Тут-то звідки? Тут же ж не було. І гремлін знов таки. Адже ж лишенько. Пішла падлюка. Що ти там чіпаєш? Димну перилину? Ну гаразд, димна перилина то не головне. А якщо до мандрагори він дістанеться, наприклад, то буде лихо. І тут чому покидали? До речі, нам ця кімната у майбутньому потрібна, щоб вона була висока. А вона зараз не висока. То нам потрібно ще посунути стіну. І не тільки стіну, а ось і вікно. Факела зменшити. А що в мене там? Фундамент, так ми вивчили. І сходинки. Але поки що нам потрібна стіна. Ось сюди. З коридорчиком, звичайно. Та й, мабуть, починаємо викликати учнів. Що у нас по паличках? Ми обдарованого можемо викликати. По паличках у нас вода, блискавка, пітьма. А нам потрібен вогонь. І земля, пітьма першого рівня. Ну, на ці... А, вогонь і природа нам потрібні другого рівня. І нехай ось блискавка та... А де земля першого рівня? Нема першого рівня землі? Додати. Ну і ось вогню першого рівня теж зробимо. І там ще в нас якісь були, вистачить. Та природи другого рівня. Природи другого рівня. Робить. У нас на відкидання туману... А, тому що туман далеко. То якісь інші ресурси нам потрібні. Щури! Негайно, бо їх щось багато розплодилося. І дівчинка голодує. Чому ж вона голодує? Коли тільки що був обід. Тільки що був обід. Чому дівчинка голодує? Дівчинка, поки ти не пішла, з'їж якогось щура? Да, не може скасувати вбивство щура. Я ж казав скасувати. І дівчинка його має з'їсти. Чи вона вже потягнула щура? Та нібито ні. Так, і далі ящики продовжуємо переносити. Сюди ще один становиться. Та забрить. А, їх тут тільки два залишилось, тож ще, ну, ось сюди. Так, все розкидали, стривайно все це негайно прибрати. Кора прийшов, Кора. Тімоті, давай ти його ату. Бо Кора – це мізки, це очі. І 3-4 кілограми, легко освоя його мого трупа. Гремліни у школі. Ну, звичайно ж, він вже починає недобре хоч перелини. А, та і тут ось мотлоху розкидали. Це також потрібно прибрати. А якому розкладі у нас стривено? У якому розкладі у нас на хемі? А, ну, у учнівському. То їй потрібно швидше вже довчитися та ставати викладачем. Ну, насправді, бійцем, бо вона ж у нас головний танк. Якщо вона ще апнеться, то буде взагалі непогана дівчинка. О, а ось і дощ пішов, гроза. А, зникають наші сухожилля. Ой, сухожилля зникають. Але ж потрібно і це прибрати. Воу. А блискавки нищать нам кімнати. Блискавки нищать нам кімнати. От то маємо. Ай-яй-яй, це недобре. А воу, навіть аж до сюди пробиває. А що на недосяжний об'єкт? Який об'єкт недосяжний? Цей сундук недосяжний? Та не вигадуйте, вони мають так через куточок доставати. Не зрозумів, чому ні. О, як все погано у нас тут. Воу, боляче. І зруйнували. Ну, добре, що хоч нікому лікуватися зараз не потрібно. Але ж вони руйнують нам. Ай-яй-яй. Нам ще й громовідвід потрібен. Я бачив, він там є. Так, одну полагодили. Кімнату. Ось цю б головне б зробили. А зникають ресурси, якщо ось так зламано? Бо вони принесли. А, до речі, поки тут підлогу не зробили, це все був обідня зала для персоналу їдальня. Ну, гаразд, так, і врятували лазарета. Добре. Гроза. Бач. Ну, то що, чому тут не зробили досі? Вони ж, мабуть, і спали на підлозі. Знищити ось це все, включаючи з цим. Негайно. Все робити негайно. Ну, я кажу, і тут п'ятий. Чому ні? Він взагалі не вибирається, а щось незрозуміле. Стривайно. А, коридор так п'ятий позначен. І ось це ж п'ятий також. Не можуть прийти, ну так не можуть прийти, бо не зламано так. Ось зараз позначився. О, гаразд, нам потрібно ще ось цей ліхтар посунути сюди. Де там учні? Та, мабуть, і камінь потрібно буде посунути.
Ну, ось, ось тут буде стояти ліхтар, щоб не заважав нікому. Молодці, добудували кімнату. Сунемо одразу і цей трішечки. Ось так же ж він має стояти. Дослідження не обрано. Ми зробили собі жука. Зараз подумаємо, куди його встановити. І далі ми можемо вчити величезне вікно, а можемо велике. Давайте велике спочатку. Далі ось зменшити, поки не почали вчити. І ось це прибрати негайно. Пішли. Молодці. Це прибрали. Далі. Це сюди, і навіть не до кінця, а ось так. І ось ці всі зменшити. Зменшити і цей також зменшити. Так буде простіше їх перенести. Ось вони їх позменшували. А далі я їх беру ось тут у зменшеному. Так і все. Дуже зручно. Виставляємо їх сюди. Тут залишимо на освітлення. Ось так. І ще два урочистих можемо, наприклад, як там встановити поки що це. Ну і розгорнить же ж вівтаря. Ні, вівтар повний. Повне коло йому потрібно. Ну тоді ось сюди встановлюємо ці. Але це вже актова зала. Ну а що там далі? У нас великий зал має бути наземним високим. І потрібно ритуальний знак, жаровні, банери ось якісь потрібні, так. Які я так і не зрозумів. І ніхто мені не підказав, що таке банери. І висічений рельєф нам потрібен. Так, до нього ще вчити і вчити. Проте вивчимо якось з часом. Поки що і актової зали вистачить. І на Хемін нарешті в нас апнулася, то її ми можемо робити вже викладачем. Все ж вона зробила, так? І випробування всі пройшла. То на Хемі робимо викладачем. Ну гаразд, поки що нехай ще трішечки побуде учням, бо нам потрібно ось тут зламати сходинки всі, включаючи останню. І це негайно на п'ятому пріоритеті. Що таке? Що таке, я не можу п'ятий пріоритет виставити? Ну як це так? Сходи, а взагалі не можу. І навіть так не можу встановити пріоритети на них. А як? Як? Що таке? Пріоритет п'ятий. Ну, чому ні? Чому я нічого із ними не можу зробити? Ну, гаразд. Мабуть, на третьому вони все одно зроблять це. Ну, так зробили. Майже зробили. Я не можу призначити їм пріоритета. Ну, гаразд. Не зрозуміло, як воно має працювати, що ми вивчили. Жука ми вивчили, на нього теж рудне дерево потрібно. Тож, поки що жука ми не можемо встановити. А він 6 на 6 на 5. Оце одоробло. А теж його... Де ж його встановлювати? Ну, гаразд, поки що у нас інші пріоритети. Нам потрібно сходи зробити. Ось тут. Ось сюди. Тут стіна буде заважати, на жаль. Ну, то стіну ми можемо і зруйнувати до кінця. Це вже не стіна, так? Це вже не стіна. Так, ось нічого собі. А чому таке величезне? А, бо тут двоє сходів поряд стоять. Ну, все одно, якось так. Це також зруйнувати. До кінця все призначив, нібито все. А сходи тут так і не зруйнували, стривайно. А тут п'ятий, негайно. І тут п'ятий, чому не обирається? Чому я сходи не можу зруйнувати? Що таке? Що ж таке? Та донизу краще будуй. А, ну, почав, молодець. А вони танцювати пішли, ну, що ти будеш робити? Ну, гаразд. Зараз потанцюють та будуть вже працювати. А, мабуть, і Тімоті закінчить до цього часу. А, ну шафа тут залишилась. Нехай там вона поки що й стоїть. Все, ходити вони вже можуть. У нас все ще не дістати. Ага, цей ми так і не можемо дістати. Хоча не зрозуміло, чому ми його не можемо дістати. Там ось повно всього, 9 з 10 і так багато. Ну, гаразд, вмовили. Давайте посунемо ящика трішечки ось так. Щоб там прохід залишався. І вікно, та мабуть знов таки дешеве вікно беремо. Ось таке. І сюди його. А мабуть навіть і сюди також. Бо це, ну гаразд, спочатку це побудуйте, щоб гриби не повиростали. Так, тут зараз мотлох негайно прибирати. Так, все прибрали, молодці. Віконці зараз побудує і це зменшимо. А зменшивши, побудуємо ще два таких самих, ось тут, та навіть ось так. І де у нас там зменшено, ось це було, встановлюємо його сюди. І це буде майстерня. Оп-оп-оп-оп-оп, оп-оп-оп-оп-оп, хто у нас тут сховався? Малий розбивач скринь? Гаразд, йдемо у бій негайно. Старим складом, так. Він простий. Упіймали покидька. І одразу блискавку йому на най. Одну. Ну, тут гаразд броня. Бо він буде ж відбиватися. Блискавка. Та, сповільнюючи, нехай він потужніший. Не набагато, але все ж таки. Вогняна куля. Помста нам зараз не знадобиться. 29. Так, він би себе зараз ошкодив. Але це нічого не вирішує, бо все одно ми його вбиваємо. Перемога, нагороди. Ось і добре. Ектоплазма. Завжди приємно. То поверніть мені дослідження. Що вони чекають? Який тут? А, третій? П'ятий. Все на п'ятому.
І тут все на п'ятому, і тут все на п'ятому. Бо знов ці покидьки як з'являться, то що ми будемо робити? Учням потрібен вчитель? Яким учням? На хемі ти більше не вчишся. Поки що ти залишаєшся з нами, але на хемі. Ще трішечки попрацюєш, бо нам зараз потрібно ще у данжа сходити. Так, це майстерня, добре, 25 до дослідження, та і ремесла. А що у нас за ремесло? Ремесло, що ми ще можемо сюди? Кастрюля, це теж ремесло, рахується. Ми можемо станцію алхіміка сюди перенести. О, бо тут вона не у майстерні. Призначити та і пляшечки тягати звідти, ось сюди буде краще це зробити. Так, принесли, розклали. Все добре. Ось у нас тут вже майстерня. Ну, така. Багатофункціональна. А що ще? Палички ми можемо сюди також перенести. Взагалі-то потрібна лісопилка, щоб палички встановити. Але поки що нам вистачить і майстерні. Ось так. Все ж краще, ніж у звичайній кімнаті. Та це навіть не кімната. Це взагалі не кімната. Але ось це кімната. І ось це не кімната. А ось тут ми можемо, наприклад, якщо б ми тут встановили майстерню якусь, то це, ну, не майстерню, а ремесляний якийсь прилад, то ця кімната стала б майстернею. Ну, проте доволі незручно. Бо тут нічого побудувати не можна на схилі. Ну, гаразд. А, ми хотіли до данжу. До данжу. З цим чи вже дівчинку знов таки візьмемо? Мабуть, дівчинку візьмемо. Бо вона потужніша. 5 на 5. А, на 2. Чому 2? Куди поділи? Та нібито ж небагато її витратили. Гаразд. 6 на 2. Пішли у бій. Я хочу вже до кінця дойти. Цей поверх. Ну, де там дівчинка наша? Нарешті. О, тут також велика кімната. Ага, один тільки масовий. Одразу дівчинка броню накладає. Звичайно, вона зараз буде перша ходити. У будь-якому разі. І вже 120 вона накладає. Вона 120 на себе накладає, то вона краща, ніж дідуган наш. Блискавку тобі в пику одразу. Я сподіваюся, ти не одразу будеш стріляти. Ні, не він стріляє поки що. Сповільнюючи удар на нього, щоб він і не стріляв далі. Хоча щось воно не робить. Нічого. Звичайно, ми його вбиваємо одразу, щоб він нас не ошкодив інших учнів. Ну, і у паті нікого, щоб не ошкодив. 50 вистачить, не вистачить? Та ні, не вистачить. Давай ще один баф, а далі будеш і ти вже битися. Поки що блискавка, потім... Потримали. Знов таки блискавка. Зараз все ж таки помсту накладемо, бо їх ще двоє. У перший хід я цього не зробив, щоб... Ну, 100 витримає. О, вона 50 б'є. Нічого собі, дівчинка. Непогано, непогано. Далі блискавка. А ось зараз вони мають отримати вже і помсту. Так, і інший також. І ще одна блискавка пішла. 48, вогняна куля. Якщо з критом... Ні, не з критом, на жаль. 30 вже не вистачить, то бафайся, дівчинка. І добиваємо цього. Блискавка є. І... Ага, цей отримує решту. Блискавка пішла в цього. Вогняна куля знов таки в нього. Щось, жодного крита не було. І розбиття також в нього. 50. Непогано? Непогано. Повторюємо цикл. Блискавка. Решта. Повертаємо ошкодження. Знов таки блискавка. Вогняна куля. Без крита. На жаль. 10 залишилось. Ну, гаразд, пропуск ходу, він сам себе вб'є тоді. Що? А, навіть не вб'є, бо у нас ще одна блискавка є. Ось і добре. Що нам дали? 100 деревини, 7 сувів, тож це не остання кімната. 40 мандрагори, непогано. Так, це не остання кімната, а що по ХП? Всі повнесенькі, всі. Навіть дівчинка. То йдемо одразу і далі. Перезарядки 8 на 2. Вона ж не витрачала, куди пляшки діваються? Ну що ж таке? А, гаразд. Так. Повертаються хлопці, і як завжди чекаємо дівчинку. Фарбується вона там чи що? Ой, знов потвора яка. Ну, звичайна ж броня. І 120 має витримати його натиск. Блискавка пішла. Одного немає сенс. Та ні, ми його довго будемо бити, щоб мани вистачило, то звичайними блискавками. А бафатись зараз нема сенсу, бо краще наносити більше. О, набагато більше ми наносимо. Так, а броня тримає. 55 він б'є. Ну, гаразд, ще одну. Та чи давай розбиття, бо вона б'є сильніше за всіх. У нас танчик б'є максимально зі всієї команди. Ще одна блискавка. І ще одна блискавка. Також довго-довго, звичайно, ми його б'ємо, але... О, з критом. Непогано. І отримуємо, залишається 10. Зараз вже броня як не крути. І пішли, повторюємо по колу. Блискавка. Блискавка. Ще одна. Вогняна куля. Опа. 25, на жаль. Знов його хід. У нас ще багато, то ми можемо розбиття на нього накласти. Непогано так теж. 50, дівчинка лупасить. Ось молодець.
30-42. Знов таки блискавка на 39. І зараз вогняна куля завершує бій. І ми отримуємо за нього 7 сувіїв знов таки. 75 каменю. Каменю багато. А, це кінечна кімната. Чому ж тільки 7 сувіїв? І що у нас тут? О-о-о, стривайно. Оракул здоров'я. І ми можемо все... Мандрагора потрібна. Так, це не дешево, звичайно ж. Але учень отримує... Скільки? Невідомо скільки, але отримує здоров'я. Тож на хемі в нас... Добре, що я її ще не зробив магом. Скільки в неї зараз здоров'я? 130? Ось і подивимось. Давай на хемі негайно, негайно сюди розпочати ритуал. Так вона буде голодна, холодна і не виспавшася. Потужна дівчинка буде у нас. Ось вона вже голодує. А ти можеш з'їсти щура? Їж жахливий щур. Де вона? Пішла? Пішла. Хопила щура і додому. Молодець. Зараз у неї стрес пройде. Йди, продовжуй свій ритуал. То тут на кожному поверсі є такий авіафтар. Ну, хоча ось тут ні. Мабуть, на синіх, а на червоних опудала. Треба буде ще й сюди пройти. Ну, то якось пізніше, не зараз. А що це? Ага, смолоскип. І що на хемі? На хемі заряджається. Молодець. А, до речі, це прибрати на п'ятому. О, вона вже і зробила це. А тут скільки кішок? А звідки ж стільки кішок тут взялося? Так, ну гаразд, зараз вже ранок почався. Зараз всі поїдять і зробимо на хемі, як добре, що я її не встиг зробити вчителям одразу. Найом персоналу. Почесно, відставки у нас не вистачає. А нібито все є. А чому у нас нема відставки? Чого не вистачає? Ну ось, наприклад, якщо ми дідогана захочемо. А чому сові адепта? Він же ж не адепт, він же ж не учень. А чому сові адепта за нього? Ну, так, чисто... Гіпотетично, якщо ми всіх ось оберемо, ритуальний знак має бути в аудиторії або в великій залі. А у нас це що? Актова зала. А чого не вистачає? Ще розкоші потрібно. Давайте ось килим. Звідси сюди. Цього ж не вистачить. І звідси також сюди. Так, і ось тепер це аудиторія. Добре. Але, ну, я не знаю, чи впливає це на найм персоналу, але на хемі потрібно взяти. Радісний отримає. Плюс 10 переконання. Мабуть, краще, щоб це був Ігнасіо, Белікс, ну і Цезарь гаразд. Бо вони ходять з нами в данжі, можуть постраждати, а тут у них буде, ну, хоча б тимчасово. До речі, участь у ритуалі ще, ось, можливість покращити переконання. Розпочинаємо ритуал. Так, вчителі прийшли. Знов чекаємо дівчинку, як завжди. Ай, і довго чекаємо. Ну то на хемі де ти? Нарешті прийшла. Молодець. Довго це відбувається, дуже довго. О! А це не дівчинка! Це не дівчинка. Ну, ось без первісних полових ознак я не впізнав тебе. Чи дівчинка це? Чи не, ну, нібито ні, у костюмі не у платі ж вона. Хоча ці маги, вони всі у платях ходять. Так, немає студентів, і що це означає? Це нічим нам не загрожує? Дослідження не обрано. Нам би і сюди б непогано було пійти. Але ж тут витрачати сові поки що не хочеться. Можемо на велике вікно піти. І тут ще ігніум вивчати теж для жука. Або медокраплю з мантікорою, чи з цим, з мандрагорою. І це у нас шпиль. А десь був дзвінниця, горгуль. Ось громовідвід. Крізь килимки його вчити. 24 на килимки. Хоча ось цей рельєф, який нам потрібен, мабуть, ось це банер, але ж він тут називається стяг, нема банеру. Нема такого. І ось піди і зрозумій, що вони мали на увазі під банером. Це стяги якісь. На стяги потрібна тканина. Тканина – це птах. Гніздо птаха-ткача. Рудно дерево. Що? Теж нема? Та не вигадую. О, ось. Руно дерево. То я помилився. Руно дерево, так. А ну це рецепт. А для кого ж рецепт? З деревини та бур'яну. І хто? Для чого це рецепт? Для птаха? А ще? Ага, ось домашнє руно дерево. Ну, не близький шлях до нього. Та й навіть нічого собі. Нам дві потрібно гілки провчити. Так, руно дерево нам не світить у найближчий час. На жаль. То потрібно його якось видобувати, руйнувати, ну, рубати.
Можемо кращі пляшечки вивчити. 200 хп, ну 200 то занадто. А чому ж, або 50, або одразу 200. А ну 100 хоча б непогано. Тут тільки 8 потрібно, а далі що нам дається? Знімає всі стеки смутку та знімає всі стеки неспокою. Я поки що з ними не стикався, а тут у нас що? 50 потужності на 2 раунди, поспіх на 4 раунди, відплата 50 це як вогняний баф, я так розумію. 250 броні, о, і на це... Агар. Броня та агар. Непогана броня, 250. Нічого собі. Удвічі більше, ніж дівчинка наша зараз може. І... А це акваріум? Ну так, це... А це ліхтар мани, але ж такий. Більш потужний. А він ще й сам світло видає, чи що? Магічний пристрій, що містить кристал мани, посилюючи його світло, щоб стримувати туман. Як це працює? Нічого ж з опису не зрозуміло. Ну гаразд, це все одно ще далеко. Ну то нам птах потрібен. Де там той птах? Ось він. Давайте птаха вчити. Тут далі і зможемо сувій самі виготовляти. Ось адептів, темний сувій і вчених. Чому за вчених нам дають сувій адептів? Чому? Ось я Іріса ж призначив, а він чомусь не той сувій видає. Ну як це так? Чи громовідвід, який ось де. І нам сюди не потрібно, бо тут, ну що тут? Це для навчання всі приспособи, годинникова вежа, це, ну взагалі декор. Жезл блискавки третього рівня, і гаргулій, і що, нічого тут нема, ну окрім ось громовідвіду та килимків. Заради килимків витрачати 24 сової і все одно вчити килимки, які ще й плюс 2 тільки розкоші дають, коли нам з кристалів випадають ось такі. Потрібен птах та писарський стіл. А що птах ще виготовляє? Волокниста тканина та попелястий пергамент. А на писарський стіл попелястий пергамент і потрібен. Ну гаразд, все одно потрібно його вчити. І рунодерево, мабуть, теж птах зможе зробити нам. Та, мабуть, краще у рунодерева тут ще велика книжкова шафа. Ну, то вона нам не скоро знадобиться. А далі там, о, а як далеко, ліжко з балдахином. Ну, далеко то далеко, але ж все одно непогано. А останній килимок плюс 20 розкоші. О, і тут плюс 16. Оці килимки вже непогані. Так вони ж чомусь у цьому навчанні, а ці не потріб. Не потріб. А громовідвід дуже потрібен, бо, бачите, руйнує нам все. Гаразд, поки що птах, а далі подивимось. А, і що подивимось, нам потрібно туман вже сунути. Нам потрібно вже сунути туман. Але тепер у нас ще є і на хемі, яка теж на 80 посуне його. Розпочати ритуал. Ну, тут же пляшечки з цього боку з'являються. Ну, не з боку, а ближче до місця, де вони потрібні. А як от тут взагалі береться мотлох? У зачиненій кімнаті. Так, сунуть тумана. Оп. І, ну, трішечки далі нібито, так? Він десь тут скінчався минулого разу. Так, спорогриби збираємо на п'ятому. Ще один кора буде у нас. Деревина, ну, нібито є, але деревини ж ніколи не буває забагато. Тут позначимо збирати також на п'ятому. Та, мабуть, медову кашу ми не будемо виготовляти, бо у нас смаженого гіркорису повно. А він кращий, а медова каша нам потім знадобиться на медовий рис. Тож, збирати, пусто. Шляпку, чи хто там такий. А, у нас знов битва. У нас знов битва на 2 і на 3 черепи. На 2 можемо сходити. Ну, раз спочатку призначимо все, що потрібно. Ось цей кристал ми негайно видобуваємо, бо нам килимки ще потрібні. Пусто шляпку чи цей сутінковий гриб збираємо. Ну, і нібито все, пішли у бій. Так, на хемі скинулася. Ну, нібито не дівчинка. Як же ж на хемі? Хто ж тобі таке ім'я дав, хлопчик? З ім'ям на хемі, ну. Це вогню дракона. Зілля великого омолодження у нас навіть є. 200 хп. Але у нас нікого нема 200 хп. Хоча у Нахемі... Так, 180. 50 хп додали. Так, 5 перезарядки та молодження. Теж 5. Нам цього вистачить. Так, а стривайно. Сезон золотих ягід. Позаягідні лози також скидають медокраплі при збиранні. Ой, земні маги починають посилено, а пітьма послабшується. Як добре! Це ж неймовірно добре. По-перше, Іріс, ти видобуваєш спершу кристал. Далі ми забороняємо готувати медову кашу взагалі. І призначаємо пузоягіди збирати 5 штук на п'ятому, якщо вони такі зараз непогані. І тут ще 5 також на п'ятому. І так само на п'ятому збираємо і ці медокраплі, якщо встигнемо висадити спочатку, а потім зібрати. А взагалі-то і бур'ян нам також потрібен, але на четвертому. Четвертого вистачить, бо є більш
пріоритетні речі. О, а ось і бійка. Так, три ліхтарника, один з яких освячений. Але ми одразу починаємо з броньою. І знов він ходить, бо земля посилена і розбиття тобі в пику, значить. Ось так. Та блискавка є. Ліхтарник ходить. І ходить ще один ліхтарник. Добре. Ще одна блискавка. Та давайте сповільнюючий. Мабуть, встигнемо чи не встигнемо. Встигнемо. Вогняна куля довершує його страждання. Ось він нас і не встиг вдарити. Далі знов земляна броня. Хоча ні, далі знов розбиття. Бо непогано йому і так. І знов на хемі ходить. Ну гаразд, давайте, вмовили броню. Цього нам вистачить вже до кінця бою. Блискавка пішла в цього. Так, він завдає удар. І ще один. Було б краще апнути його, звичайно. Ну, на відбиття. Блискавка пішла у цього. Вогняна куля пішла у цього. Та, мабуть, з критом. Ні, не з критом. Але все одно. Земляна броня не потрібна. Розбиття тобі в пику. І ще одне розбиття. Тут він ходить один за одним. Ну так, у неї ж, чи у нього, як виявилося, 7 сувіїв. У нього ж і так було 30 швидкості. А ще й апнувся золотими ягідами. Ви збираєте чи ні? Так, стривайно. Що у нас по пріоритетах? А чому ж вони... А, ні, на п'ятому. Це щур на третьому. Що ще на п'ятому медокраплі? Ну, вони ще не готові. Мандрагора на... Ось це на п'ятому все. Та чому ж скидається постійно? Та чому скидається, я кажу? Не то позначили, не то позначили. Да ну пляшечку, ну ось це незручно. Максимально незручно. Я не бачу що, гаразд, нехай все буде на п'ятому, прибираємо. Гриби на п'ятому, але це не зараз. А якщо ми так добре пішли, неошкоджені всі залишились, то ми можемо сходити ще і на три черепи. Спробувати принаймні. Ну гаразд, давайте збережемось і спробуємо на три черепи сходити. Таким самим складом, з такими самими склянками. Пішли. Де там він? Ось він. Та куди пішов? Мана скінчилася. А що? Що в них? Не встиг подивитись. О, це буде боляче. Одразу броня потрібна, так. І він же ж знов таки по два ходи робить, ні? Так, по два ходи робить. Тоді одразу і б'ємо. Блискавка пішла. І скільки? 60. То він витримає. Витримає. Щита саме вистачає на два удари витримати. Помста тут потрібна, бо двоє б'ють. Знов таки броня. Йому не вистачить мани, бо він ходить по два рази одразу. А що, 30? Я не побачив. Нібито, так він же ж має 50 бити. Блискавка ще одна. Є. Отримай віддачу. І ти теж. Ще одна блискавка. Сповільнюючий удар, нема сенсу, бо нам не вистачить мани. Вогняна куля, давай з критом. А, є. З критом молодець. Знов таки броня, бо її ледве вистачає. І далі треба пити зілля. Що робити? Розбиття пішло. Є. 30. А було ж 50. Що? Незрозуміло. Блискавка. Є. І, а, він встигає ще нанести нам ушкодження. І цей також. Але ж наступним кроком він себе вб'є. Мабуть. Чи залишиться один? Зазвичай вони помирають, коли один залишається. Ну, давайте спробуємо поки що. А все одно нам вогняному буде так. Вогняний має добивати цього. Він же ж по дальньому не зможе бити. Тож броні нема. Накладаємо. Але ще можемо розбиття кинути. І пішли блискавки. Одна за іншою. Ага, ні, спочатку він себе ошкодить сам. Ось ще одна блискавка. І зараз нам потрібен крит. Давай, крит. Ні, не крит. Розбиття ще є. Але вже мана скінчилася, це остання. А, 35 він міг і не... потрібно було його бафнути. Бо він же 60 б'є. Чи щось біля того. Так, 60. А у нас тільки 35. І у нього і так 55 здоров'я. А де ж поділося? Гаразд. Перезаряджаємось та броню накладаємо все ж таки. Блискавка пішла. Є. Ось він і б'є. Молодець який. Блискавка. Ще одна вогняна куля з критом нарешті. Ну і розбиття довершує. Є. Що ми за цих отримали? За три черепи 25 суві. Оце добре. Оце непогано. І очні яблука теж нам знадобляться. Стривайно. Це одразу все прибрати. Все позначив? Нібито все. Гаразд. І давайте збирайте медокраплі. Добре, але ж з пузоягіди медокраплі зараз випадають. То її збирайте спочатку. Ану подивимось. Ану
Тому так медокрапля спадає із ягідок. Це добре. Це дуже добре. Треба більше пузоягіди. Негайно. Негайно більше пузоягіди. Та і насправді то ці він вже не встигне видобути, а ось цей встигне добувати на п'ятому Іріс. Це твоя справа. А, чи він той видобув, чи ні? Він цей ще не видобув. А він цей ще не видобув. Звиняй, Іріс, і звиняй. Бо ми ж були у данжі. Ти ж не копав весь цей час. Цей має встигнути. Принаймні, я дуже сподіваюся. Але зараз вже посунеться туман. Що взагалі тут у нас є? Так, тут купа їжі. Ні, ми, мабуть, не встигнемо. Ну, і взагалі тут тільки перлина. Одна, до речі. Гадлишенька. І це не встигнемо. Стривайно, ми це не встигнемо. А де ж наші стьобані? Стривайно, стривайно, стривайно. Цих стьобаних нема. Їх четверо ще. Чим вони зайняті там так? Бо тут же у нас п'ятий пріоритет був на пузоягіду призначений. І воно ж і на цій залишається п'ятий пріоритет. Так, а ну мастривай, це все на четвертому. І це все на четвертому. Пішли, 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 пішли прибирати. Негайно, негайно. Та не то вже ви прибираєте. Стривай, тут теж п'ятий чи що? Та нібито ж ні, не п'ятий. Іріс, прибери хоча б ману. Та і сувої 25. Ні. Переграємо. Ми зараз втратимо все це, що здобули, все втратимо. Потрібно переграти. Ми вже призначили битву? Ні. Не призначили. 5 на 5. Розпочати бій. Так, і цей тоді не видобуваємо, бо в ньому все одно нічого нема, як виявилось. Гаразд, взагалі зараз нехай краще збирають ягіди і ось це. А, ну це ми призначили на 5. Ну і воно з ним нічого не трапиться, туман до нього не дійде. Ось що в них стріляє? Ось що, це таке було? Взагалі не зрозуміло. О, а зараз вони всі інші. Але насправді простіші. Цього разу простіші. Бо ці слабкіші дві за цього одного. Ну, хіба що ця масом б'є, але ж вона не встигне, я сподіваюсь. На тобі в пику, на тобі блискавку одразу. 42. 58. Так, б'є коса на 60. Б'є ліхтарник. А далі сповільнюючи удар про всяк випадок, щоб вона і не рипнулась. 44. І вогняна куля її вбиває. І з критом, на жаль. Вистачило б і без крита. Броню оновлюємо. Є. Далі розбиття. Ну, цього вб'ємо вже до кінця. Блискавка в нього ж. 18 залишається. Цей на 60 б'є. Цей б'є на 55. Теж доволі непогано. Знов таки блискавка. І вже немає сенсу бафатись на вогонь. Тож вогняна куля пішла сюди. На жаль, без крита. Броня ще разочок потрібна. І більше він не може, то мана, бо це наш найпотужніший бієць, по 50 б'є. Непогано, непогано. Далі блискавка. Ось тут не зрозуміло, чому у нього блискавка більш потужна, ніж у більш потужного мага, у якого і сповільнюючі удари є, а блискавка слабкіша. Як це так? А, мабуть, у нього так не може у нього бути менше вміння, бо він же ж більш досвідчений. Давай вогняну кулю. Ну, критуй вже. А, лишенько. Броня. Ну, гаразд, ще один раз броню накладемо, і цього нам має вистачити на весь бой. Ще одна стіна пішла, ще блискавка є. Він наносить вдар, 120 залишається. Так, блискавка ще одна. Вогняна куля, ну давай вже з критом. Ну, ні, ніяк. Розбиття тобі в пику. Бабах. І 23 залишилось, а вже бити нема чим. То пропускаємо ход, і цією блискавкою вже добиваємо. Набагато краще пройшли, ніхто взагалі не постраждав. І ось зараз, тривайно, Вовчик, береш Сувії, Нохемі, береш зілля, Ігнасіо, береш ще одне зілля зібрати. І кого там ще я хотів... На хемі береш ману, а Тімоті візьме ще й каміння. І ось таким чином, хто не взяв? Хто не взяв? Белікс. Белікс, я ж казав тобі взяти зілля. Повертайся. І ось зараз все ми прибрали. Так було потрібно спочатку зробити. Що ти взяв? А, взяв каміння, але не все? То Іріс, давай ти. Бо ти тут поряд. Кинув, пішов, молодець. Чому позаягіди ніхто не збирає? Тому що покращити б їм збирання. Бо зараз це потрібно. Всі поки що збирають. Ну, насправді поки що всі їдять. Це теж діло. І вони почали збирати... А, тому що тут можемо вже четвертий пріоритет встановлювати. А тут взагалі нічого нема. Ну і так, нам потрібні ці учні. Ви вже поїли чи ще ні? Вже поїли. Потанцюєте потім. Давайте викликати обдарованих учнів вогню. А ви не зробили жезл вогню? Як
як цим чином? Я ж нібито призначив. Стривай. Ні, не призна... Вогню. Невідомо, з чого він виготовляється, чому не пишуть. О, гаразд. Зранку викличемо вже учнів, і, мабуть, на цьому будемо закінчувати сьогодні, але подивимось, що за учні у нас будуть. Так, поїли, пішли, сподіваюсь, виготовляти палички? Ні. Ну так, прузакрапля теж потрібна. А жезл у нас виготовляє природа. Природа один, природа... Вона ще й кожного разу у різних місцях. Один, природа один. Так, Цезарь у нас найпотужніший по природі. Єдиний. А, ні, ось ще на хемі. Ну гаразд, на хемі. На хемі виготовили мені жезла. А на хемі кинула і Іріс почав. Отже ж, не роби. Так, Іріс, кімната підшкілля незабаром народить монстрів. Чи відродить? Ага, ось, монстрів. Тітонька, можеш тут щось зробити з цим? А тут? Чи де там у нас ще була? Була ще ж така сама десь. А ось. Ну, тут нібито ще довго. Так, тітонька зарядила. Молодець. Жезл вогню другого рівня. А що? А, ти далі вивчаєш. Так, молодець. Тож, викликаємо учня, обдарованого, звичайно, з жезлом вогню. І нам потрібен хтось, ну, на хемі нехай. А хоча на хемі, ні. Нам там потрібно збирати краплі, то на хемі і Цезарь у нас краще за всіх збирають. А чому тільки троє? А, бо вони ж з блискавкою. Так, для цього потрібен з блискавкою маг. Розпочати ритуал. Збережемось про всяк випадок. І подивимось, кого він нам викличе. Ну, звичайно ж. Ну, звичайно, це не потріб. От як знав, я не хочу такий непотріб, бо у нього 30 хп, 30 хп і 0 швидкості. Ну, оці кришталики, як там вони, розбитий учень, точно що розбитий, не дарма його викликав. Я вже експериментував з ролом учнів і що не роби, зараз буде ось цей. Я не знаю, як це працює, тому ми завантажуємось і обираємо скасувати ритуал і викликаємо звичайного учня. Звичайного учня... Ну, нехай там, я не знаю. Землі нехай. Бо у землі більше шансів пройти щось у... Ну, на самоті зі щитом. Давай, розпочинаємо ритуал. Почали. Бачите, знов кришталик цей. Ролити учнів не можна у цій грі. Вони будуть йти, ну, я що ніяк не роби. Ось якщо повинен випасти кришталик, то він і випаде. Тому ось тільки так, звичайним його взяти, щоб потім позбутися. А здалі викликати обдарованого учня. Ні, вогню. Розпочати ритуал. Знов збережемось про всяк випадок. Чи я не зрозумів, як ролити учнів. Але ж ось, що я не робив, у мене кришталик випадав. Ну, неважливо, тут був би хтось інший, то він би випадав постійно. Як не перезавантажуюся, навіть почекай, там наступного дня будемо викликати, все одно вийде. О, у нас тут ворон, культист. У нього 150 хп, 20 модифікатор атаки, 10 швидкість. Ось це ж інша справа. Хоча є і недоліки у цих воронів. Ворони, статус. У нього загибель та морок. Мінус 15. Це від природи у нього так. І з цим нічого не зробиш. Проте він дедешник непоганий і на вогонь саме те, що потрібно. Саме те, що потрібно. Ну і далі продовжуємо. А чого не вистачає? Сувій адепта не вистачає. На ще одного покращеного нам не вистачає адепта. Та й таємниць потрібно 15. Нічого собі. Ну, таємниць вистачає. А де ж взяти адепта собі? Ну, гаразд. Так, спочатку, що у вас по випробуванням? Так, групу подолати у групі без непритомних, це ми зробимо. Чеклувати на камінь вона вже почала виконувати. І ще повним бути, теж перемогти групу. Це все не складно. Ось цього вже набагато складніше. Їжте у кімнаті, де присутні принаймні 6 учнів. Нам, як не крути, потрібно 6 учнів. Далі, личинка копальника на самоті, камінь у середньому класі з жагою відпочинку та просто на камінь відпочинку, чи на камінь навчання. І заряджати він має. Одразу знов зарядка ніхто не робить, окрім того, хто не може. А що взагалі йому дадуть? Переконання під час сну, швидкість, потужність ще на 10. О-о-о! Він буде дуже швидкий і дуже потужний. Ще 10 і 50 мани, це непогано. 25 хп і ще потужність. І тут ще хп і ще ма... О-о-о!
Який гарний учень до нас прийшов, але ж хотілося б взяти ще одного, деж покращеного. Ну ми ніде собі не візьмемо адептів, принаймні поки птаха не виготовимо і нам тут не вистачить. Навіть якщо птаха виготовимо, ну хоча всього 3 собі не вистачає, всього 3. Ми можемо, звичайно ж, виженити Іріса, наприклад. Отримати з нього собі адептів, невідомо чому, хоча він не адепт. Але відправити у відставку вчителя – це непоганий баф, а зараз йому було б цей баф отримати дуже непогано, але не зараз, а коли в нього почнуться негаразди. А це єдиний ритуал, у котрому може учень брати участь – це ось відставка вчителя. Ну, хіба що на покращення своє він може ще зробити, але ж воно нібито не покращує йому переконання. Ну, гаразд, давайте звільнимо нашого мага, почесна відставка. Так, як знали, кого надати. І ось бачите, сюди можемо і звичайних теж встановити. Ну, нехай він все одно бафнеться, зайвим не буде. 22 сувії адепта ми отримуємо. Невідомо чому адепта, коли за вчителів повинні давати вченого сувії. Гірко-солодкі відчуття на 55 днів, плюс 10, непогано. І відпочинок мінус чомусь. Цей на 24 дні. А як це? Це Беліс, а це бабця наша, так? А бабця тільки на 24. Цей взагалі невідомо наскільки, і цей невідомо наскільки. Гаразд, розпочинаємо ритуал. Почали. Прощавай, дідуган, ти нам допомагав, але зараз нам потрібні ще учні. Тож, жезл ми хотіли ще природу взяти, бо вона і збирає непогано, ну взагалі рослинами займається. Ну і так вона непогана сама по собі. Підйом сили вона дає, зростання, зростаюча сила, то давайте і її візьмемо. Розпочати ритуал, але знов таки збережемося. І цього разу отримаємо вовчика. Вовчика Куарах. Вовчик непогано, бо ну 10 модифікацій атаки, але 20 швидкість. І по 80 здоров'я мани небагато. Ну, то нічого страшного. Що у тебе по завданнях? Без пляшечок от подолати лічинку на самоті. Це буде важко з її ХП. А хоча ми ж можемо підсилити ХП. Далі вміння води ще підвищимо, то вона зможе і алхімією займатися непогано. 10 разів поїсти у залі. Так, швидкість у неї буде непогана і неможливо стати мокрий, ось це незрозуміло. Виспавшимися чаклувати на камінь і 2 дні не отримуючи жагу відпочинку. І тут потужність, макс мана, макс хп по 10, небагато. Вона буде слабка, ну слабка в плані виживання, але потужна як боєць. Ну, жагу відпочинку вона у будь-яку мить зможе зробити собі, а ось навчання давайте знов таки, ну всім позначимо сюди вчитися, а сюди їсти. А, ось у нас тут, о, як. Давайте тут також відпочинок, а їжу ось сюди. Так буде далі відстань поміж їжами. А після сну, щоб одразу починала вчитися. Ну і взагалі, то далі ми працюємо на другу зміну. Щоб не дуже швидко вчилися, бо їм багато чого робити. Ну і так, далі продовжуємо, але вже звичайних учнів потрібно вже 2. А цих 2 можуть будь-хто викликати. А нібито ж потрібно було нам, ну гаразд, на хемі. А що я, що я зробив? Жезла ж у нас нема першого рівня чи другого. Нам потрібні першого рівня учні. Ну ось земля нехай буде, бо нам їх 6 потрібно, щонайменше. А можна було б і більше, насправді. Ну і тут нам вже не важливо хто, бо цих ми позбудемось. І цього разу знов чумний доктор Роза, тітка Роза. Що у неї? Звичайні 3 групи, звичайне навчання і прибирання. Роза прибирати не може. Гаразд. Далі викликаємо ще учня. Ну, нехай ось пітьми. Підшкільний вартівник туману виснажився. І що це означає? Це означає, що... Ось воно як. Так, тут з'являється... Ну, і нічого страшного. Нам все одно потрібно учнів зараз провчати. Зараз вже викличемо всіх. Хоча у нас сувії зараз блоковані. Ось, 2, принаймні. А можливо і більше. Хто у нас наступний? Наступний знов чумний... Ну, щось сьогодні. Сезон на чумних хлопчиків. Так. Йому їсти медову кашу, яку ми не виготовляємо, але 22 ще є. Далі нам потрібно... А скільки потрібно? Одну? Чи що? Зробить, любить аскетичні спальні бронзовим... Що? А, він здобуває у аскетичній спальні переконання. Отже ж пощастило. Далі, повним чаклувати на камінь навчання, то йому потрібно снідати. Ну, гаразд. А, і прибирати. Тож нам потрібно ще один розклад задля... Як його? Сіамус. Ти йдеш сюди і навчаєшся ось тут.
а тут ти прибираєш, як і всі інші. Ну, і ще одного? Кого? Блискавку? Чи вогонь ще один? Ну, ми можемо насправді і другого рівня жезл взяти. Але ж першого рівня вони швидше провчаться. Давайте блискавку. Розпочати ритуал. Швидше провчаться, швидше їх позбудемось. І, до речі, що у нас тут? Нічого такого цінного, навіть кристалів нема. Ось тут є кристали. Ну, ці ми встигнемо, що у нас з цього боку. Угу. Майже зібрали спорогриб. Це вже не встигнуть. Та, мабуть, і це не встигнуть. То і сенсу нема. Збираємо ось ці кристали, два лише, бо вони різні. Я зрозумів, чому вони не обираються, бо цей похмурий, а цей туманний. Тут у похмурому їжа, а у туманному теж їжа. Тож вони і тут їжа, нічим не відрізняються. Стрива, їжа нам не так же і потрібна на третьому взагалі поки що. А, і цей же ж також. А ось ці теж різні. І тут теж їжа, і тут теж їжа. Да, що ж воно таке? Ну гаразд, зібрати на п'ятому таки. І ці також на п'ятому, гаразд. Ми докраплю. А, стривайно, зібрати гаразд на п'ятому. А нам потрібно комусь з них їсти медову кашу, так? Тож, ці не їдять медову кашу, так. А додаємо кого? Сіамоса. Сіамоса, він не їсть нічого, окрім медової каші. Ну, і зараз всі поїдять, що там? Новий учень? Що? Та давно вже новий учень. Тед? А, ще ж ми ж одного викликали. Так, а тобі що потрібно? Їсти у загальному залі, 2 дні не голодувати і теж прибирати. Нескладні завдання. Ну, зараз вони поїдять, потанцюють. І сходимо ще один раз до данжу. Ну, не до данжу, а почистимо ту кімнату. Так, ті прийшли, ці прийшли танцювати. А їсти ви будете чи що? Чи де? А, ні, вам вже працювати час. Попрацюєте потім. Зараз нам потрібно когось зводити до бійки. Ось Розу. Тож, замість цієї блискавки, наприклад, беремо Розу. 5 на 5. Та пішли. А взагалі-то майже встигли подивитись. А що? Цей мах, ага, досліджує під школу. А тут нам ще теж потрібно, можна було б їх двох брати одночасно. Ну, все одно, ці дві потрібно групи, а тому 3. То одну групу ми можемо і так подолати. Не складні. Починаємо з броні. Так, це один череп. Звичайно ж, вони не складні. Але вони ходять першими. Б'ємо. Так, цей на 35 б'є. Непогано. Бо, а, це земляний. Ну так. І, ну, вогняну кулю... Так, вже немає сенсу використовувати цей баф, бо один залишається у нас, і броня його витримає, тож знов таки не потрібно її бафати. Так, ще 10 залишилось, і блискавка його добиває. 105 каміння і 50 заліза, непогано. А далі знов таки один черепок, то ми можемо іще раз ходити знов таки 5 на 5, але ще візьмемо замість блискавки... кого? Забув. Так, Куа. Куарах, оцю дівчинку. Куарах. Пішли. Так, всі прийшли майже одночасно. Але вони не складні. Масами вони не б'ють, тож броні має вистачити. Далі зростання 15 всього. Ну гаразд, хоч щось. Так, по 20 вони наносять шкоди. Розбиття пішло. То, мабуть, потрібно було на цього накладати. Давайте помсту, бо багато супротивників. Ось вони і отримають своє. Броні вистачить по 20? Ні, на 3 не вистачить. Хоча, ну гаразд, зайвою не буде броня. Нехай краще потім залишається. Зростання на цього. Ось він отримує. І цей помирає. 135 ще залишається. Розбиття пішло на цього. А, все, добив. А, ну так, 30 на 35. Учні у нас потужніші, ніж вчителі. Ну, деякі. Ось, 25. Ну, що ж це таке? Ти ж мені вчитель. 25. Учні по 40-50 б'ють. Броня нам більш не потрібна. Давай стіну йому на 50 одразу. Ну і зростання закінчає його до кінця. Нагороди 2 сувії. Ну і пішли, бо вони ж не ошкоджені, що це підшкільна кімната, тут нічого у нас нема. Таким же складом, з такими ж пляшечками. А хоча їй ж потрібно було без пляшечок. Їй потрібно без пляшечок йти. А чи зараховується? Ну гаразд, розпочинаємо бій. Покажи мені свої випробування. Так, їй зараховується, можна брати, не можна пити. Що у нас тут? Такий самий склад. Непогано. В іншій, майже такий самий склад. Зростання пішло. І далі зосереджуємось на броня. Зосереджуємось на цьому. Бо він, цей буде ошкоджуватись ще шипами. Помста знадобиться цього разу. Так, ось йому помста. І цьому помста. Броня нехай буде. Зростання
Ну гаразд, і на цього зростання кинемо. К'є, о, навіть двічі повернулася йому. Розбиття, ну тепер вже цього добиваємо. Вогняна куля йому ж також, а з критом добре. Вбили покидька. Далі отримуємо на щита. Щита у нас ще повно, тож знищуємо його. Є. Залишається один підранок. Йому зростання. На тобі шипи. І він ще собі додав. І вмер. Так, він двічі б'є і двічі отримує. Тут такий вже багатий вибір трофеїв, але все одно два. Все одно тільки два. Ага, і це остання кімната. Що ми тут маємо? А ми тут маємо ще один горючий кристал на три. На три. Не зі школотою на три ходити. Ну ось і добре. Поки що на цьому, мабуть, зупинимось. Так, велике будівництво, на жаль, не таке вже й велике. Маленьке будівництво у нас виявилося. Але ж побудували собі лазарета. І це, ну, дуже добре, бо ошкодження лікуються набагато швидше. Очікується битва. Що? А, ну це ж цей горючий кристал. Він нібито без часу, тож ми можемо у будь-яку мить його виконати. Давайте призначимо. А він так і не видобув тут нічого. Він тут так нічого і не видобув. А з цього боку і з цього боку нічого не повидобували. Мандрагору приберуть, я сподіваюсь. На п'ятому нехай. Да і зернятко знадобиться. Ну, щурів потім вб'ємо. Так, все. На цьому на сьогодні все. Ось і ранок. І на цьому ми закінчуємо. Тож, всім добра. Будуйте свої власні школи магії. Вивчайте складні ритуали. І все буде Україна. Побачимось.